Доброго дня, друзі. Починаємо наш традиційний брифінг, присвячений спростуванню фейків та російської пропаганди. І почнемо з того, як Росія зустрічає новину про затримання на території України Віктора Медведчука, кума Володимира Путіна. Тут Росія застосовує традиційну для себе схему. Мета схеми – це не відстоювати якусь конкретну версію, а посіяти тотальну зневіру, зробити так, щоб всі були переконані, правди ми ніколи не дізнаємося, тому не треба нікому вірити. Це той підхід, який Росія використовує в ситуаціях, які невигідні цій державі. Так сталося і з Медведчуком. Щойно з'явилось повідомлення про його затримання, як до медіа вийшов речник Путіна Пісков, який заявив, цитую, «Фото з якоби задержаним Медведчуком нужно проверять в связи з большим количеством фейков». Пісков заявил, что видел фото с Медведчуком, но не может сказать, насколько оно соответствует действительности. Саме цю методику Росія використовує, коли йдеться про їхні військові злочини, наприклад, ракетний удар по Краматорську. Вони не відстоюють версію, вони намагаються посіяти зневіру в українській версії. Коли йшлося про різанину в Бучі, так само посіяти зневіру в українській версії. Коли було збито малайзійський Боїнг, безліч фейкових версій, щоб посіяти зневіру версії слідства про російську причетність до цього злочину. Але ми та українці дуже добре знаємо Медведчука в обличчя і переконані, що це саме та людина, яка, починаючи з середини 90-х, займалася просуванням в українському політичному, медіа, юридичному середовищу вигідних Росії наративів. Інша тема, яку обговоримо на цьому брифінгу, це інформація, яка стала відома українським спецслужбам про створення фейкової Народної Республіки на Західній Україні. Сценарій створення фейкових Народних Республік був прописаний в статті в «Комсомольській правді» ще на початку війни, як один з базових сценаріїв, яких домагається Росія, розпочавши війну проти України. Мета цих фейкових республік начебто – підтримка місцевим населенням, бажання відділитися від Києва. І що ж встановили українські спецслужби? Значить, один з учасників угрупування пішов на співпрацю з українським слідством і розповів, що група почала роботу з повалення конституційного ладу в Україні ще влітку 21-го року, більш ніж півроку тому. На цю людину, на інформатора, вийшов співробітник ворожої російської розвідки, який виявився організатором самої цієї схеми. Він заявив про намір створити нове народовладдя в Україні, в лапках, і якщо чинна українська влада сама не піде у відставку, то ця група перейде до силового захоплення влади, мало бути найнято 500 найомників, бажано з числа колишніх воїнів АТО, яких мало бути забезпечено зброєю. І цей план мав збігтися в часі з російським повномасштабним вторгненням в Україну. Але завдяки роботі СБУ цю мережу було викрито, а її організаторів затримано на початку березня в Івано-Франківській та Хмельницькій областях. Один зі спільників вже визнав свою провину і дає покази на організаторів. Загалом сценарій створення фейкових народних республік типовий для Росії. Так було з Донецької області, з Луганської. Зараз намагаються створити Херсонський. В медіа були повідомлення про намагання за допомогою русинів створити Карпатську Русь, ще одну фейкову республіку на території Західної України і так далі. Тобто показати про начебто бажання самих українців відокремитися від офіційної української влади. Цей наратив не пройде, тому що ми та українці дуже добре знаємо, хто за цим стоїть. Ще один фейк, достатньо примітивний, з'явився в російських пабліках та телеграм-каналах. Йдеться про начебто наказ українського президента Володимира Зеленського атакувати Білгородську область Росії. Було створено відео, яке дуже легко розпізнати за фейками. По-перше, на одному з учасників була емблема роти МВС України «Торнадо». Ця рота була розформована ще в 15-му році. Але росіян не обходить, коли треба створити фейк, вони використовують все, що є під рукою. Нагадаю, не так давно вони начебто показували ордени від президента Зеленського, де ініціали президента були написані з помилкою. Або начебто перехопили комп'ютер українських бойовиків, де буква «Є» українська була написана як російське «Е». Так само і тут. Неважливо, що цей торнадо вже не існує більш ніж 7 років. Фейк має бути покладений на ґрунт, який був підготовлений російським пропагандистом протягом багатьох років в Росії. Крім того, що на цьому відео фігурує неіснуючий підрозділ МВС, на фейк також вказує
команда, яку дають ці начебто бійці української армії. По-перше, актори кажуть «рівняйсь смирно», тоді як українською мовою має бути «струнко». По-друге, потім начебто зачитують наказ президента Зеленського, називаючи його головнокомандувачем українських збройних сил, тоді як він є верховним головнокомандувачем. Такі помилки вказують на, по-перше, примітивність підготовці фейків, а по-друге, на нерозуміння українських реалій тими, хто їх клепає. Ну і ще один фейк, це вже навіть на рівні анекдоту, з'явився в російських пабліках про те, що біженці із Рубежного розказали о якоби танки «Призраки», який участвують в воєнних діях на стороні України. Он, танк «Призрак», приїжджав в 4:30 утра і стріляв, потім починали сильні обстріли міста. Мінометами питались в этот танк «Призрак» попасть, но вроде би до сих пор он не був пойман. Он, танк-призрак, зжег полгорода. Це навіть і соромно, і смішно коментувати, але таким от інформаційним сміттям годують своїх громадян російські пропагандисти, намагаючись виправдати злочини, які вони вчиняють проти українського мирного населення. Ну і насамкінець спростування внутрішнього фейку, який циркулює в нашому медіапросторі вже не перший тиждень, про начебто конфлікт, непорозуміння, певні різні погляди між українським військовим керівництвом та українським політичним керівництвом. Цей фейк, на жаль, але поширюється однією з опозиційних партій, яка дуже прагне повернутися назад до влади. Їхні лідери громадської думки, їхні політики цей фейк максимально розганяють, намагаючись таким чином створити фальшиву ілюзію серед українських громадян. Офіційно заявляє про те, що українське політичне керівництво та українське військове керівництво мають спільні погляди, перебувають в режимі щоденного обміну інформацією і перебувають в повній координації своїх дій. На цьому закінчую брифінг. Дякую за увагу. Довіряйте українським збройним силам, українському політичному керівництву та українським мас-медіа. До зустрічі. Все буде добре.